Числа. Los números. Один, два, три. Uno, dos, tres. Чотири, п'ять, шість. Cuatro, cinco, seis. Сім, вісім, дев'ять. Siete, ocho, nueve. Я рахую. Yo cuento. Ты рахуешь. Tú cuentas. Він рахує. Él cuenta. Один, перший. El primero. Два, другий. El segundo. Три, третій. El tercero. Чотири, четвертий. El cuarto. П'ять, п'ятий. El quinto. Шість, шостий. El sexto. Сім, сьомий. El séptimo. Вісім, восьмий. El octavo. Дев'ять, дев'ятий. El noveno.